Обробляємо поля, дуже важко нам вийти на страйк. Але ми це робимо для того, що ми це вже робимо не для тільки нас, аграрів, а для всієї України. І сьогодні ми вийшли з вами не просто так, ми вийшли в підтримку наших побратимів, які сьогодні, зараз, в цю годину стоять біля стін Верховної Ради і говорять Верховній Раді, говорять уряду про те, що законопроект 3851/1 має бути прийнятий. Це законопроект один, який дасть нам ще пожити, ми ще будемо на спецрежимі ПДВ. Також сьогодні була і в усіх регіонах України, стоїть обабіч дороги, привізів усі обласні центри, так само як і в нас, біля в'їзду в обласний центр зі сторони Бобринця. Техніка. Ця техніка стоїть не просто так. Ця техніка стоїть для того, щоб всі звернули увагу і ми владі показали, що сьогодні, в цей час, коли ми збираємо врожай, коли в нас немає часу, але ми все одно на ці півгодини, на годину покинули всі справи, поставили техніку і сказали, що зараз ще пройде два тижні, три тижні максимум, ми зберемо врожай. І тоді ми будемо готові повною силою відстоювати свої інтереси, інтереси села, інтереси держави. Тому що якщо прийдуть зміни в оподаткуванні в такому, як хоче уряд і хоче МВФ, то тоді вже нашого села не буде. Тому що зрощують продукти харчування, хліб і на сьогоднішній день коштує не дешево. Це взагалі пагубні можуть бути ці зміни в законодавстві. Не можна так робити, щоб ми працювали строго на експорт. На експорт можна працювати, так, да, але ж наш народ не получає гроші в доларах, не получає в євро, ми получаємо в гривні. І коли ми сьогодні продамо продукцію за долари, наше місцеве населення не купить ні того масла, ні тої сметани, ні того м'яса. Так, да, ще буде певний період йти по накатанні, спадати виробництво молока і м'яса поступово. Навіть ціни будуть падати, тому що різко не винищимо тваринництво. Але потім, що буде? Пам'ятаємо ті 90-ті роки, коли ми їли заморожені продукти харчування, ті ножки буша так називаємо, які не кращої якості. На сьогоднішній день ми можемо купити свіжу курятину, свіжу свинину, масло, молоко вітчизняного виробництва. Цього скоро може не бути. Так само, що трапиться із місцевими бюджетами сільських рад? Якщо на сьогоднішній день 50-60% бюджету – це фіксований сільськогосподарський податок, це на слідуючий рік в половину знизиться бюджет села. При тому, що на бюджет села слідуючого року переходить повністю ФАПи, переходить культура і практично переходить школа. За рахунок чого будемо утримувати всю соціальні засоби на селі. Тому в цей тяжкий час ми, аграрна партія і наша обласна організація, не можемо стояти осторонь всіх цих подій. Да, тяжко нам зібратися в цю, я кажу, таку жнивну пору, але ми це робимо і робимо це, я кажу, не заради аграрів. Нам, і ми тут стоїмо, не за пільги, не треба нам оці допомоги, тому що ми знаємо, чим це обертається. Йдемо в владні кабінети, за владними кабінетами стоїть величезна корупція. Ми самодостатня галузь, галузь номер один на сьогодні. Ця галузь номер один зроблена вашими, нашими руками. Тими людьми, які повірили у те, що на селі можна зробити гарну справу для бізнесу і для душі. Тому я всіх закликаю підтримувати ці всі нашу резолюцію. Ми передамо Верховній Раді, передамо Кабінету міністрів і покажемо, що це попереджувальний страйк. Це те, що тільки все починається, тому що подалі боротьба ще не легка. Не забудемо ще ринок землі, що хочуть продати нашу землю. Не забуваємо те рейдерство, що сьогодні відбувається в селі.